Так, добрий день. Значить, сьогодні ми продовжимо вивід другого порядку і будемо розглядати перший пункт 2.14 і перший. 2.14 і перший. А що всі ті викладки, які є для цих гіперболи та параболи, повторюються, вони були викладені в Деліпса, я повторювати не буду. Тобто просто їх проведете самостійно. І так, означення гіперболи. А що гіпербола гамма – це таке геометричне місце точок М, що різниця відстани. Різниця рісами між двома фіксованими точками F1 і F2 є величиною сталою. Да? Значить, якщо у нас є точки F1 і F2 фіксовані, відстань між ними, ну от, знову ж таки, покладаючи так, як ми робили для еліпса, дорівнює 2c, значить, R1 – це відстань, це відрізок F1m, R2 – це відрізок F2m, Так от, гіпербола визначається як така, що задовольняє умову, що модуль різниці R1 і R2 є величиною сталою. Ну, ми позначаємо це 2а і не перевищує відстань між точками F1 і F2, які називаються фокусами. Значить, можна вести ПДСК таким чином, будемо ПДСК таким чином, щоб точка F1 мала координати мінус С0, точка F2 мала координати С0, да? Тобто це вісь іксів проходить ось так, вісь ігреків, це серединний перпендикуляр відрізка F1 і F2. Так, значить, це у нас відрізочок 2c, да, оце відрізочок 2c, а що спочатку координат. Значить, якщо точка М має координати х, то тоді оця умова переписується яким чином? Модуль корня квадратного із що? Х плюс С в квадраті плюс y в квадрат. Мінус корінь квадратний із y мінус c в квадраті плюс y квадрат по модулю дорівнює 2a. Значи далі можна як зробити? Ну, можна розкрити визначник яким чином? Просто прибрати модуль, вибачте, визначник, розкрити модуль яким чином? Вираз під знаком модуля буде дорівняти плюс-мінус 2а, так? Тоді, наприклад, оцей другий корінь перенести в праву частину, і метод позбавлення від раціональності такий, який ми бачили минулого разу Деліпса. Значить, таким чином, після того, як ви від усього позбудетесь, ви отримаєте таке співвідношення. У вас вийде c квадрат мінус a квадрат помножити на х квадрат мінус а квадрат помножити на y квадрат дорівнює а квадрат на c квадрат мінус а квадрат. Так? І знову ж таки, оскільки у нас а не перевищує c, то ми можемо позначити c квадрат мінус а квадрат через b квадрат. Да? І поділити все обидві частини на а квадрат, b квадрат, ми отримуємо рівняння термінічне рівняння гіперболи. Х квадрат на квадрат, мінус y квадрат поділити на b квадрат дорівнює одиниці. Це термінічне рівняння гіперболи гамма. Термінічне рівняння гіперболи гамма. Так, які є питання з цього приводу?
Значить, ну, ще одразу тут скажу, що крива гамма з рискою, рівняння якої х квадрат поділити на а квадрат, мінус y квадрат поділити на b квадрат вирівнює мінус одиниці, також визначає гіперболу, яка називається спряженою до гіперболи гамма. Яка називається спряженою до гіперболи гамма. Так, всього приводу питання є? Гамма з рискою, гіперболи спряжена до гіперболи гамма. Так, все. Це вступне з означенням. Я зараз з дошки витираю і малюю нормально малюнок гіперболи. Що, ще не приписали? Давайте, що було. Потім подивитесь відеозапис. Поставити на паузу і все ж таки несенько пропишемо. Так, і так, продовжуємо. Значить, малюємо гіперболу. Вісь, координатна площина, вісь х-сів, вісь ігреків. І тепер малюємо ось тут прямокутник, так, щоб вісі х-сів, ігреків були осями симетрії цього прямокутника. Ну, начебто нормально малював. Посередині вісь х-сів і вісь ігреків, так? Вісь х-сів і вісь ігреків. Далі. Далі малюємо діагоналі цього прямокутника, тільки їх малюємо ззовні. Ну, всередині їх можна не малювати, вони там не потрібні, а ми малюємо ззовні. Продовження діагоналі, так? І так само ось таким чином, так? Наше то нормально, симетрично все. І тепер малюємо саму гіперболу. Ось пішла відка гіперболи одна. Вона там наближається на скінчину, да? Ось тут. І ось так. Так само ось тут. Це наша гіпербола гамма. Гіпербола гамма. Ну, до речі, спряжена гіпербола буде де розміщена? Ось так, так? Да? Угу. Ось це буде спряжена гіпербола. Це та, яку ми не намалювали. Так, тепер відміщаємо фокуси. Ось тут фокус F1, ось тут фокус F2. Значить, будемо досліджувати гіперболу, значить у нас тут оця точка А1, оця точка, це буде точка А2, оця точка Б1, оця точка Б2, так? Значить, про гіперболу, значить, давайте я перемалюю ще раз ось тут рівняння гіперболи, х квадрат на А квадрат, мінус y квадрат на b квадрат рівні одиниці. Значить, що ми маємо? Співвідношення яке? C більше за A більше за 0. Випадки рівності ви розглянете вдома самостійно. Тобто ми надалі покладаємо, що тут рівності строгі. Тепер, що ще у нас? Значить, c квадрат мінус a квадрат, це у нас буде дорівнювати b квадрат, а b ми вважаємо також більше за 0. Так? Значить, ну і все решта ми сюди важливе будемо дописувати по мірі того, як дописувати, домалювати по мірі того, як будемо розглядати по мірі того, як будемо
гіперболи. Так? А що це те, що у нас виявлення гіперболи. Так. Далі. Значить, всі ті ж самі зауваження є, що далі досліджуємо форму гіперболи по рівнянню. Насправді від рівняння форма гіперболи не залежить. І розглядаємо лише ці факти. Це більше за А строго і А строго більше за Н. Значить, перша властивість. Що гіпербола, вочевидь, має дві осі симетрії. Так само, замість х підставляємо мінус х, рівняння не змінюється. Замість х підставляємо мінус х, рівняння не змінюється. Отже, вісі симетрії. Да? Бо осі, да? Осі симетрії. А точка О, це точка перетину осей симетрії, є центром симетрія. Точка О – центр симетрії. Це зрозуміло. Значить, далі. Друге. Це ми дивимося ось на що. Значить, легко бачити, що гіпербола, ну, мається на увазі, легко бачити зрівняння, да? Що гіпербола знаходиться зовні оцього чотирикутника. Ось той, який я намалював спочатку. Так? Значить, що гіпербола знаходиться зовні цього чотирикутника. Тепер далі. Вісь А1 на 2, це називається дійсна вісь гіперболи. А1 на 2 це дійсна вісь гіперболи. А1 на 2 дійсна вісь гіперболи. Б1, Б2 уявна осі гіперболи, да? Осі гіперболи. Точка А1 має які координати? Мінус А 0, точка А2 має координати які? А0, точка Б1 має координати 0, мінус Б. Точка Б2 має координати 0, Б. А називається дійсна. А дійсна. Б уявна. Б уявна півосі гіперболи. А дійсна Б уявна півосі гіперболи. Так. Ну що тут ще? Ну, начебто все зрозуміло, так? Значить, можна, наприклад, щось ще в другому пункті зробити, виразити, наприклад, тигр. Згідно з першого пункту можна виразити ігр. Значить, ігр буде зрівнювати, чому? Дивимось, Б поділити на А, Б поділити на корінь квадратний з чого? Із х квадрат мінус А квадрат. Так? Значить, для першої чверті. Є питання з цього приводу? Немає. Так, далі. Далі. Третє. Прямі. От прямо навіть не знаю, як їх краще назвати. Яку L першу, яка L друга. Нехай це буде L перша. Ця пряма буде L2, так? Прямі L1, яка задається рівнянням, яке y дорівнює мінус, y дорівнює мінус b поділити на ax, і пряма L2, яка задається рівнянням b поділити на ax,
є двосторонніми асимптотами гіперболи. Це двосторонні асимптоти. Двосторонні асимптоти гіперболи. Наші прямі L1 та L2 – це двосторонні асимптоти гіперболи. Доведемо це. Так, погано намалював L2. Можна намалювати за чистку L2. Наші беремо точку M, довільна біжуча точка на гіперболі. Так, доведемо. Значить, нехай точка М з координатами Х-Y належить до гіперболи гамма. І візьмемо точку N з тією ж самою абсисою, що є точка M. Тобто з абсисою Х, але яка лежить на прямій L2. Значить, ми можемо розглядати на прямій L2. Чому? Тому що за першим пунктом у нас є дві осі симетрії, так? Тому можна розглядати лише перші чверті. І можна розглядати лише перші чверті. Тоді точка N буде мати координати які? X, оскільки вона лежить на прямій L2, вона буде прямо мати координати B, A, X. B, A, X. Тоді довжина відрізка MN. Довжина відрізка МН дорівнює. Це, вочевидь, що таке буде? Це буде різниця ординат точок М і Н, так? Значить, причому, скільки точка М лежить вище, то це буде B на A X мінус Y. Дорівнює B на A X, оскільки у нас перша чверть, у другому пункті ми знайшли, що Y ось таким чином виражається. Далі розділимо наш мінус b поділити на a кормів квадратних x квадрат мінус a квадрат, так, дорівнює. Далі можна що зробити? b мінус a винести за дужки. Можна b, вивищення мінус a, b поділити на a винести за дужки. Ну, точніше, ну так, за дужки. Значить, у вас залишається, що x мінус корінь квадратний із x квадрат мінус a квадрат. А тепер домножимо і поділимо цей вираз на спряження, так? Значить, на x плюс корінь квадратний із x квадрат мінус a квадрат. А тут x плюс корінь квадратний із x квадрат мінус a квадрат. Дорівнює. Ну, очевидь, легко бачити, що ми маємо. А що дивіться, розкриваємо дужки, це різниця квадратів. Значить, буде х квадрат мінус в дужках х квадрат мінус а квадрат, так? Тобто в чисельнику там залишається просто а квадрат. Ще поділити на а, значить залишається а, і помножити на б, то залишається а на б. А в знаменнику буде х плюс корінь квадратний із х квадрат мінус а квадрат. Ось таким чином, правильно? А що довжина відрізка МН буде виражатися таким чином. Ну а тепер що зрозуміло? Що якщо у вас х прямує до нуля, точніше не до нуля, вибачте, до нескінченності. Якщо х прямує до нескінченності, тобто якщо точку М ми будемо рухати по гіперболі на нескінченність, то довжина відрізка МН буде, границя буде куди прямувати? До нуля. Да? А це означає, що пряма L2 є асимптотою гіперболи. А це означає, що пряма L2 є асимптотою гіперболи. Так, далі. Значить, все зрозуміло. Для гіперболи, так само, як і для еліпса, можна ввести величину ексцентриситет епсилон, яка обчислюється за тією ж самою формулою. Це поділити на а. Яка обчислюється за тією ж самою формулою, це поділити на а. Ну і очевидь, до цього співвідношення, що це у вас трохи більше за а, і більше за одиницю впливає, що ексцентриситет для гіперболи більше за одиницю. Ексцентриситет для гіперболи більше за одиницю. Значить, так само
Це виконується для гіперболи як і для еліпса, що дві гіперболи з одним і тим же ексцентриситетом, вони є подібними. Дві гіперболи з одним ексцентриситетом, вони є подібними. Значить, далі, так само можна ввести, що у вас четверте, фокальні радіуси. Фокальні радіуси, значить, я їх не намалював, зараз малюю. Значить, ось у вас фокальний радіус, оце R2, і ось сюди пішов. Так, вибачайте, що малюю буде. І оце пішов фокальний радіус R1, так? Фокальні радіуси R2 і R1. І вони обчислюються за тими ж самими формулами, що і для еліпса, тільки додаються модулі. Тобто R1 це буде ваш відрізок F1N і дорівнює A плюс епсилон X тільки по модулі. А R2 це довжина відрізка R2N і це дорівнює A мінус епсилон X також по модулі. Фокальні радіуси знайшли. Далі. Так само, як і для еліпса, вводиться поняття директриці, яка відповідає даному фокусу. А ще у гіперболи вони розміщуються ось тут, в зоні. Оце буде директриса 1, оце буде директриса 2. Значить, рівняння директриси 1 буде яке? І так само x дорівнює, що там виходить, мінус a поділити на епсилон. Рівняння директриси d2, x дорівнює a поділити на епсилон. Так, ну і так само, як для еліпса, можна довести теорему, яка йде тут під номером 19. Теорема під номером 19. Значить, якщо гамма є гіпербола, то для довільної точки R на гіперболі, для довільного I від 1 до 2, відношення RIT на ROIT. Значить, RIT це що таке? Це фокальний радіус F і M. Що таке ROIT? Це відстань від точки F до відповідної директриси DI є величиною сталою і дорівнює епсилону. Значить, де у вас ось виходить, ось це у вас відстань, ось вона. Ось оця відстань M, наприклад, якась перекошка, да? MT, як можна помалювати MT, це буде ваше ρ2, да? Тобто це у вас директриса 2, а це буде ваше ρ2. Це відвідувачок. ТМ або МТ відвідувачок. Значить, доводиться так само безпосередньо, як ми це робили і для еліпса, оця теорема. Теорема під номером 19. Значить, так само, як і еліпс, гіпербола є невираженою кривою другого порядку, а значить, для неї можна дати означення дотичної до логарифмічної кривої. Так? Значить, має місце теорема 20. Значить, дотична до гіперболи гамма в точці M з координатами x0, y0 надається рівнянням L дорівнює x на x0 на квадраті, тобто роздвоюється змінні, да? Мінус y на y0 на b в квадраті і дорівнює 1. Рівняння дотичної до гіперболи. Все це я вам залишав доведення на самостійне, як таке, що майже просто повторення всіх цих фактів для еліпсу. Тільки
виправлення таких знак. Так? І теорема 21. Теорема 21. Це оптична властивість гіперболи. А що вона полягає? Що ви проводите дотично до точки М. До гіперболи в точці М. Ось дотично, так? І у вас виходить, що вона є бісектрисою кута між фокальними відрізками. Так? Бісектрисою кута між фокальними радіусами. Наша дотична L. До чого дотична? Потрібно. Що? Дотична L до гамма. Ось вона. Ось вона пішла. L. Ось вона. Оце дотична, так? То вона є бісектрисою кута між відрізками, що з'єднує точку М. Побачив? Ось це. Ось оце дотична. Наша дотична L є бісектрисою кута F1, M, F2. Наша, так само, як і для еліпса, можна сформулювати оцю властивість фактично. Вона полягає в чому? Що якщо у вас є гіпербола з зеркальною поверхнею, з боку якогось одного з фокусів, да? І якщо в цьому фокусі розташувати джерело випромінювання, то буде здаватися, начебто у вас джерело випромінювання знаходиться в іншому фокусі. Ну, я так думаю, десь в давнині, завдяки оцим властивостям, створювали оптичні ілюзії. Тобто, от люди йдуть, випробування, да, по темному коридору, бачить ось десь вогник поруч, а він насправді там десь дуже далеко. Так, хорошо. З приводу гіперболи є питання? Дивіться, все зрозуміло. Так? А що тут нове з'явилося? Асимптоти. Ну, ексцентриситет, він більше за одиницю, так? Для цих фокальних радіусів модуль з'явився. Все решта те саме, що і для ЕЛІС. А ще раз, теорема 21, L, бісектриса, що це за L, де вона, до чого вона? Дотична. Ось ваша L, бісектриса, дотична L, вона є бісектрисою з цього кута. F1, MF2. Все, можемо витирати. Значить, переходимо до 2-2. Що ще забув сказати? Вибачте, забув сказати, пригадав зараз. Значить, якщо для еліпса ексцентриситет це було що? Мірою відхилення еліпса від кола, так? То для гіперболи ексцентриситет епсилон це міра кута між асимптотами. Епсилон – це міра кута між асимптотами. Як вона залежить, це, знову ж таки, можете подивитися в якості легкої вправи. Ну, або якщо хочете, я можу вам швиденько показати, то подивіться. Якщо, ну, давайте покажу, що, оскільки це під запис. Тобто, дивіться, ось якщо ваша асимптота ось утворює кут, давайте позначимо, фі не було літери? Не було. Значить, якщо асимптота L2 утворює кут фі з додатнім напрямком вісі іксів, то що таке кутовий коефіцієнт цієї асимптоти? Це ви... Це я розповідаю про... L2 продовжили до точки О і... Так. І оце кут фі. Це ми показати, що ексцентриситет тут є якоюсь мірою кута між асимптотом. Наше дивіться, там він з фі дорівнює чому? B поділити
на А, правильно? Та не скотафір. Б поділити на А, дорівнює. Значить, замість Б підставляємо, це що таке буде? С квадрат мінус А квадрат поділити на А квадрат. А, я перепрошую, а тут ще корінь квадратний, вибачте, додав квадрат. Корінь квадратний, да? Значить, дорівнює, дорівнює. Якщо занесемо, поділимо, то у вас вийде корінь квадратний з чого? С квадрат поділити на А квадрат мінус одиниця, але С квадрат на А квадрат, це буде, очевидно, епсилон квадрат, так? Да? Тобто це буде епсилон квадрат мінус одиниця. Ось, може, таким чином кут залежить, ну, тобто є якоюсь мірою. Ще раз, це кут між асимптотою... Це не кут, це міра цього кута. Тобто якась міра. Вона, можливо, навіть не лінійна, там ще що-небудь, але от це просто міра. Тобто як її... Між дитичною чи між L2? Між асимптотом. Це міра кута між асимптотом. Тобто, якщо епсилон наближається до чого? До одиниці, то у вас кут, цей кут наближається до нуля. Да? Якщо, наприклад, епсилон дорівнює корню квадратному з двох, то у вас виходить гіпербола рівностороння. Тобто А буде дорівнювати Б. Да? Ну, от якісь такі. Якщо епсилон прямує до нескінченності, то у вас настає. Так, все, розібралися, так? Да? А що я тоді оце витираю.